величезний привіт і рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми готуємо ось такий салатик. І для початку я буду смажити гриби. Я вже ось їх порізала, причому я ось так не мічу, оскільки гриби будуть ще вжарюватись. Тому ось на такі не надто маленькі шматочки ріжу. У мене 400 грамів грибів. У мене вже розігрівається сковорідка. Налила я одну столову ложку олії і перекладаю сюди всі гриби. Легка перемішаю і буду смажити буквально хвилиночки 3-4. Коли ось з грибів почала виділятися рідина, на цьому етапі додаю сюди цибулю. Я її теж ось подрібнила, причому цибулі додаю так достатньо багато, оскільки гриби з цибулею дуже добре поєднуються. І вогонь у мене середній, перемішую і буду все разом смажити до моменту, поки випарується вся рідина. Коли рідини в грибах вже не лишилося і вони почали ось уже підсмажуватись, на цьому етапі додаю соєвий соус. Замість соєвого соусу можна, звичайно, взяти і до смаку сіль, можна додати перцю, я не буду додавати. Далі декілька хвилиночок ще потримаю, далі перекладаю в мисочку і гриби повинні повністю охолонути. І також, окрім смажених цибулею грибів, для салату знадобиться сир твердий, я вже його потерла на ось великій терці. Також знадобляться яйця, у мене тут 3 яйця, вже їх також порізала кубиком. І знадобиться ще кукурудза, з якої я вже злила рідину. Ну і далі буду я формувати салат. Я вже переклала у салатник гриби, сюди ж додаю твердий сир, яйця, консервовану кукурудзу. І ще додам сіль, звичайно, до смаку. Салатик я поки що відставлю і буду готувати заправку. Для неї мені потрібен буде майонез. Я, звичайно, використовую виключно домашній майонез. Сюди додаю один плавлений сироп. Я його потерла на мілку терку. Сироп звичайний, вершковий, без будь-яких добавок. Сюди ж додаю один зубочок чеснику, я пропустила його через прес, можна, звичайно, більше, я просто для аромату. І ще буду додавати зелень, абсолютно будь-яку за бажанням, у мене це петрушка, дрібненько я її порізала, теж сюди всю висипаю. І залишилося все добре вимішати. Далі свою заправку перекладаю у салатник і перемішую. Мій салатик готовий, незважаючи на всю простоту інгредієнтів, виходить він дуже смачний. Я обов'язково раджу приготувати та спробувати. На сьогодні в мене все. Я хочу всім подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, всім миру, злагоди та до зустрічі в наступних відео.